Цей будинок рятує від спеки, а його стіни дихають. Збудував його болгарський архітектор Камен Праматаров. Місце обрав мальовниче – у селі Жален серед гір. Чоловік для будівництва використав брукове каміння й дерево, а стіни всередині – це панелі з глини та соломи. Стіна міцна служить основою для глиняної панелі, яка дає змогу волозі вільно проходити крізь неї і виходити назовні. Над будинком установлено великий дах. Він дає тінь, захищаючи від палкого сонця. Водночас світла вдосталь завдяки великим вікнам. На даху – зелена рослинність. Плаский дах дуже нагрівається під прямим сонячним промінням. І навіть якщо він має добру теплоізоляцію, однаково в будинку стає жарко. Але ця рослинність чудово справляється з перегрівом, а взимку це додаткова теплоізоляція. А це село Яна. Тут працює завод з виробництва екологічно чистих будівельних матеріалів. По суті, це модулі, наповнені пресованою соломою. З них будують будинки. Ходячи в солом'яний будинок, одразу відчуваєш комфорт, прохолоду влітку та тепло взимку. Ця чудова ізоляція допомагає підтримувати стабільну температуру будинку за різних погодних умов. Власники фабрики мають надію, що цей сектор виробництва зростатиме і дедалі більше людей зводитиме екологічні будинки.